Привіт, друзі! Вибачайте за такий домашній сьогодні формат. Просто я чогось знову трохи прихворів. А все-таки поділитися деякими думками цього тижня хочеться. Думками з приводу страни в нашій країні, якщо так говорити в цілому, страни і як підсанкційного засобу масової інформації, з яким продовжують мило спілкуватися представники української влади, і страни як явища. Тому що і там, і там офігів. Я офігів, Валера. Я офігів. Офігін. Цього тижня з'явилася спершу дуже приємна новина про те, що журналістка громадського Олеся Біда. Потрапила у шорт-лист премії для молодих журналістів і журналісток від Thompson Foundation з дуже сильним матеріалом про жахи фільтрації біля Маріуполя. Але згодом до цієї новини додався гидотний післясмак, тому що виявилося, що до цього шорт-листу потрапила і Анастасія Товт, журналістка «Страни.UA» з матеріалом для «Страни.UA». Далі відбулася низка правильних і достойних речей. Спочатку громадське заявило, що звертається до Thomson Foundation з тим, щоби або Анастасію Товт виключили з номінації, або Олеся Біда зніматиметься з номінації. Потім в цю історію включився також міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко, який нагадав про те, що. Страна впродовж довгого часу просувала в Україні проросійські наративи, що до неї застосовані санкції Ради національної безпеки і оборони України, і також офіційно звернувся із закликом виключити Анастасію Товт із шорт-листу. Ну і врешті, Томсон Фаундейшн прийняло правильне і достойне рішення щодо виключення Анастасії Товт з шорт-листу. Ну, здавалось би, ось і хепієнд. Але у мене на цьому гештальт не закрився, тому що на тлі цілком правильних загалом тез пана міністра Ткаченка я також бачу, що представники української влади продовжують люб'язно роздавати коментарі під санкційній страні UA. Лише за вересень. Можна там побачити коментарі уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, міністра агрополітики Миколи Сольського. Голови Запорізької обласної адміністрації Олександра Старуха і дуже багато коментарів віце-прем'єрки Ірини Верещук. І це лише те, що знаходиться впродовж там хвилинного поверхового пошуку тільки за вересень. Але найкрутіше те, що страні ЮЕЙ продовжує радісно роздавати коментарі речник президента Сергій Никифоров. Це ж як виходить? Рада Національної безпеки і оборони під головуванням Президента України визначає, що страна UA становить шкоду для української держави і національної безпеки. Той же президент України своїм указом вводить санкції РНБО проти страни UA. А речник президента Сергій Никифоров продовжує люб'язно роздавати страні UA коментарі. Знаєте, я вам з цього приводу так скажу. З 24 лютого українська влада дуже часто звертається до світової спільноти, до міжнародних організацій, до НАТО, до Євросоюзу, апелюючи до цінностей і принципів. І правильно робить. Але якось так парадоксально виходить, що всередині України у представників тієї ж влади якось цінностей і принципів не вистачає навіть на страну. Ба більше, попри санкції РНБО, страна UA продовжує бути в Україні цілком доступною. Так, основний домен страна UA, заблокований, але дзеркала спокійно собі працюють. Попри те, що санкції дзеркал також стосуються. У зв'язку з цим я рекомендую підписати вам петицію на сайті президента із закликом перевірити застосування санкцій до страни UA. Посилання на неї є в описі під цим відео. Окремо скажу для тих, хто у відповідь надумає опонувати якимись міркуваннями про свободу слова. Страна UA впродовж багатьох років була зброєю Росії в гібридній війні проти України інформаційною зброєю. Подружка Киви Світлана Крюкова відверто і безсоромно просувала в Україні російський порядок, денний і російські наративи. І зараз російські державні пропагандистські медіа також багато кричать про утиски свободи слова, коли щодо них застосовують санкції в Євросоюзі і блокують в ЄС. Але що страна, що вони до свободи слова і до журналістики мають приблизно такий самий стосунок. Що стосується журналістики і премій, то у мене особисто цього тижня теж є приємні новини. Мій матеріал для Бігус.Інфо про геноцид в Україні отримав премію честь професії як найкраща аналітика. Але у зв'язку з цим я хочу ще раз сказати про одну не дуже приємну річ, про яку я сказав і у своїй невеличкій промові, безпосередньо після нагородження. Цей матеріал, посилання на нього також залишу в описі під цим відео. Ми робили у квітні травні і робили його англійською мовою для того, щоби. Донести до світової аудиторії, що те, що коїть Росія в Україні, це не просто масові воєнні злочини, не просто масові звірства. А що це саме геноцид? Ми визначали докази геноциду, пояснювали, що таке геноцид. Говорили про те, як на нього треба реагувати, і що на нього потрібно реагувати адекватно, а не так, як президент Франції Еммануель Макрон. Але вміти розпізнавати геноцид і реагувати на нього слід вміти також і нам, українцям, тому що бачите, минулого разу, коли в Європі відбувалися відверті акти геноциду у імені Слободана Мілошевича, спочатку в Боснії, потім в Косово, то Україна де-не-де солідаризувалася з агресором, а не з жертвою. Верховна Рада приймала розмаїті заяви на підтримку по суті Мілошевича і. З Засудженням НАТО, наприклад, у 99-му році, коли НАТО нарешті вирішило втрутитися і зупинити Мілошевича, Верховна Рада України прийняла постанову з зокрема ось таким от текстом. Організація Північно-Атлантичного договору є агресивним військовим блоком, керівництво якого привласнило право чинити суд і розправу над будь-якою суверенною державою, не рахуючись ні зі статутом Організації Об'єднаних Націй, ні з нормами міжнародного права і людської моралі. Є певна іронія в тому, що автором резолюції про інтервенцію Збройних сил Сполучених Штатів в Єгославії у 1999 році був сенатор Джо Байден. І що через два десятиліття вже ми, українці, зверталися до НАТО і до Сполучених Штатів з закликами втрутитися, закрити небо і так далі. Ті тодішні заяви Верховної Ради приймалися від імені України. Від імені народу в Україні так можна говорити про те, що тоді була зовсім інша Верховна Рада, зовсім інший склад Верховної Ради. І тоді були дуже сильні російські впливи на українське геополітичне позиціонування, і це буде правда. Тоді в Україні було дуже багато страни, не в сенсі підсанкційного засобу масової інформації, а як явище. І саме оце от явище цієї страни в Україні її потрібно викорінювати. Викорінювати саме цінностями і саме принциповістю. Ну, на цьому на сьогодні все, що я хотів сказати. Сподіваюся, що наступного тижня вже побачимося з вами у більш звичному форматі. До того часу, як завжди, тримаємося разом, підтримуємо одне одного, підтримуємо Збройні Сили України і працюємо. На перемогу, слава Україні.